Фестиваль «Червоне вино» було започатковано ще в 1995 році. І, звичайно, за 23 роки свого існування він змінився, десь вдосконалився, а десь однаково потрібно допрацювати. Говорячи про найбільші досягнення, за останні роки організатори називають перенесення місця переведення заходу з центральної частини міста у парк. Якщо ти йдеш на вино, це вже ти прийняв рішення, що ти йдеш на вино, а не просто під центр міста. Дуже правильно сказала, що обрала центр міста фестивалю. Цьогоріч у фестивалі взяло участь більше 40 виноробів, а в середньому кожен будиночок продав біля 3000 літрів вина. Щодо кількості відвідувачів, то організатори кажуть, що вона рекордна. За ці 6 днів, що в Мукачі відбувався фестиваль, по попереднім датам, близько 120 тисяч, може більше відвідувачів було. На жаль, там, на щастя, не можна точно відрахувати. Поговорили на зустрічі і про переможців фестивалю. Дегустаційна комісія ще в неділю назвала їхні імена: Василь Анталовський, Карл Шош, Василь Паук та Руслан Орос. Голова спілки приватних виноградарів та виноробів Закарпаття Олександр Ковач наголосив на прозорості конкурсу та якості продукту. Тут все прозоро, чесно, і виграють справді ті, хто цього достоїв. Дуже приємно, що всі номінанти – це червоні, сухі, натуральні вина. Цього року на фестивалі була окремо облаштована фудзона, і всі охочі мали змогу посмакувати як традиційними для наших фестивалів шашликами, так і іншими продуктами закарпатських виробників – сирами, медом та іншими. Щодо статистичної інформації, скільки чого з'їли, скільки чого випили, то наразі вона відсутня. З приводу планів на наступний рік. Я буду настоювати на останнє, що це був платний вход, тому що це специфічне вино, і не всі мають брати участь у винних фестивалях. Загалом організатори задоволені і переконані, що червоне вино – найкращий винний фестиваль в Україні. Єдине, на що б хотілося звернути увагу. Паралельно з Мукачевом аналогічний захід проходив в Ужгороді, в якому участь підприємці та винороби брали безкоштовно. Дві масштабні події на відстані 40 кілометрів одна від одної – це добре. Проте у нас чомусь у новорічно-різдвяний період у краї загалом і в Мукачеві, зокрема, не проходить абсолютно нічого. Практично більше нічого в Мукачі немає. На Новий рік практично центр пустий. Я ще називаю, що у нас комендантський час у нашому місті, тому що в 7 годин, 8 годин нічого немає. На святий вечір, на різдвяні свята нічого немає у нас у місті Мукачеві. Дуже багато говорять тепер, у нас мільйон туристів, у нас стільки туристів було. Не було тих туристів, не вірте тому, тому що то туристи не наші. До нас доїхати у Закарпаття, у місто Мукачево не можна. Поїзд 13-й відмінили, 99-й поїзд відмінили, 29-й поїзд їде через день. У наших наступних випусках новин ми розкажемо більше про туристичний сезон 2017.